Амаріть. Команду жовтих. Перед вами головна страва – це смажене дорадо з пюре з батату з печеним солодким перцем. Хто відповідав за рибу? Я. Роман готував, смажу. Дорадо вийшла пересушена і пересолена. То не досолено, то пересолено. Мабуть, закохався в когось. Ці пересолені страви – це було, звісно, занадто. Це закуска з баклажану, всередині начинка на основі творогу, смаженого мигдалю. Незважаючи на те, що ви охайно більш-менш нарізали свій прямокутник паперу, мені не подобається. Пам'ятаєте, цей кульочок звичайний показують, як його робити, чи не треба? Та ми знаємо. Кульочок, ви що, не вмієте, пам'ятаєте? Оцемочки. Ну, да. Так. Угу. А картоплю фрі бачили, як в ресторанах подають? В конвертах таких. Будь ласка. Що тут? Багато часу на це потрібно? Боже, які ми тупі. Ми тупі, в нас правда? Просто виключається все бортом. Багато солі, і мені треба, я зрозумів, навіщо ви поклали, мені треба заїдати, тому що солі дуже багато. Ой, давай, чуть-чуть. Ви знаєте, огірок вам вдався виростити. Він солодкий, смачний, дякую. Хрумкий, молодий. Що це за штучка? Амбіційно. Ну, типу, ми розуміли всі, що це найгірше, що могло бути. Це просто абрикос з вершками і з карамелізованими горіхами. Бачите, треба було трошки вирізати, бо... Чорненьке там залишилося. Прилетів мій чорний фартух, як птах надії, розумієш? Марина, вам баклажан можна їсти? Можна. Можна? Давайте, скуштуйте трішечки. Ой, давайте. Давайте. Дякую. Смачно? Дуже. І що, солі не відчуваєте? Чи також дуже? Відчуваю. Не червоній, Мариночка. Смачно. Ой. Ти сьогодні гарна. Мене засмущали.